Іван. Видно, що йому лячно, аж ця п'єса. Колись навіть у театрі Франка йшла за цим вертепчиками вистава. Іван, видно, що йому лячно, аж маркотно. Що ти таке, пане брате? Я міг би ся й налякати. Кентавр надходить стежкою. Не лякайся, брат. Відгадай загадку. Зверху як людина, знизу як конина. Хвостиком махає, у бабурку грає. Іван знічено. Чи у кобилячу, чи пак у дівчачу? Кентавр. Пак у кентаврячу і у всяку, що бачу. Часом навіть і дупельце розхвилює серце. Іван украй знічено. Оу, кентавре, оу! Кентавр, апчки, Іван, будь здоров. Ну ти намолов. Ні по-людськи, ні по-кінськи, і не стак по-українськи. Не духну, як споглядаєш на життєвий плин. Кентавр. Кохаюся в давніх греках, у тулузах і латреках, як в сметані лин. Люблю в небо споглядати, фіялочки дрібні рвати, а шлунок як млин. На день сінця із піввоза, міра, як казав Спіноза. Іван, слухай, опріч воза ми одне в одне. Кентавр. Ні, я воза не. Бо казав Спіноза, що віз то заноза, він гальмує дух. Іван, хитрющий зух. Кентавр, обмахни від мух. Іван, невеликий пан, обмахнешся й сам, теєш до колін. Кентавр, мандрований хрін. Іван, мандрований був колись, а тепер он, подивись. За хаткою лан, в долині туман, сядуся на лавку, посьорбую кавку, та й сам собі пан. Кентавр, після довгого вдивляння, щось не бачу хатки, пане Іоанне. Іван, моя хатка завжди у тумані тане. Кентавр, може туман духа розвіє сивуха? Іван, сивуха. Ще пак, тут і я мастак. Хоч паче горілки, п'янить мене рільки. Кентавр, як римуєш з рільки, то кажи горільки. Так воно ловкіш. Іван, дякую, кінтури, за такі гламури. Ось, хиляй скоріш. Простягає столійку. Кентавр душком випиває. Я прелюборад, ти й справді як брат. Тепер моє мандрування буде сповнене співання про Зевеса, Геркулеса і Хірона. Гей! 8000 літ копитую світ, а все ніяк не попаду у древню ладу. Іван, як сумно, однак, я теж майже так. В Україні Україну не знайду ніяк. Кентавр, отака нам кара, два чоботи пара, віддаляється, співає. На тисячі верст, сам один як перст. Іван скрушно навздогін. Сам один, як пес. Кентавр, здалеку, аж ледве чутно. Сам один, як пес. I can't find my pes. Іван, не почуваючи, може й знайдем десь? Радісно, він вірить. А вже ж, і я буду теж. Втішено мандрує далі. Господи, гай-гай, буду собі у своїй хатці, як Доленга Ходаковський. Пригорнув карапку, та налявся крапку, та й спів, баю продукт.